Про кардинальне скорочення військової активності на Київщині та Сумщині ми чули. Про крок доброї волі на острові Зміїний також. Нещодавно дізналися і про операцію зі згортання та перегрупування на Харківщині. Але усі ці недолугі пояснення від російського генштабу фактично ніщо у порівнянні з новим поясненням кремлівського карлика. Виявляється, війна для ворога триває так невдало, бо буцімто в Україні воює не уся армія. Ну що ж, можемо забути про оцінку НАТО щодо залучення 85% усіх російських наземних сил і не зважати на вербування в тюрмах і примусову мобілізацію на окупованих територіях. Що на Банковій і в РНБО кажуть про такі жалюгідні виправдовування Москви, а ще про тихі переговори щодо надання Україні сучасних винищувачів та комплексів «Петріот», про раптову бавовну у центрі Донецька і остаточно звільнений Куп'янськ. Дивіться хроніку подій 206-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Стара пісня про старечий маразм. На завершення шанхайського саміту в Узбекистані Путіну все ж таки довелося відповісти на запитання про так звану спецоперацію в Україні. Кремлівський карлик знову бурмотить, що звільнення Донбасу – це є основне її завдання, а повільне просування військ агресора пояснює тим, що російська армія то насправді не вся воює, а лише її контрактна частина і лише спеціальні кадри. Секретар української РНБО Олексій Данілов відреагував на чергове сезонне загострення у Кремлі. Каже, Росія справді воює не всією армією, а лише тією частиною, яка вціліла. Тож Україна працюватиме над цим і далі. А радник голови Банкової Михайло Подоляк прокоментував іншу путінську публічну шизофренію про бажання, цитата, «закінчити конфлікт». Ти масово вбиваєш, ти показуєш Бучу-1, Маріуполь, Изюм сегодня, да, где совершены масштабные военные преступления твоей армии. И потом ты так походя говоришь, мы хотим этот конфликт закончить. Понимаете, это конфликт. Мы же там немножко, да, что-то поделали. Мы дерево одно у вас там украли. Мы вот этот конфликт готовы как-то закончить. Но вот другая сторона, она такая глупая, она не хочет садиться за стол переговоров. То есть мы вас там вырезали жестоко, мы вас там бомбардируем. Ну давайте сделаем вид, что всего этого не было. И вот видите, а вы не хотите, а мы же готовы. Вот это так выглядит, и, конечно, в этом нету никакой реальности. А реальність у тому, що відтепер Україна щодня і щогодини працюватиме над власною обороною. І під час війни, і після нашої перемоги. І не завжди робитиме це публічно. Інтернет-видання «Політіко» з посиланням на власні джерела повідомляє, українська сторона і надалі веде переговори зі США щодо постачання винищувачів F-16, бойових дронів Grey Eagle та зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Ймовірно, частина цього озброєння може надійти до ЗСУ вже після завершення російської агресії. Але, як наголошує видання, сам факт переговорів про бойові літаки та інші засоби оборони вже є значним прогресом у діалозі зі США. Адже півроку тому такі теми взагалі не брали до розгляду. А от що гарантовано Україна отримає в найближчий місяць-два, то це новітні ППО «Насамс». Саме вони захищають Капітолій та Білий дім у Вашингтоні. Терміни передачі комплексів поточнили у Пентагоні. А ще прокоментували контрнаступ ЗСУ на Херсонщині та на півночі країни. Ми вважаємо, що на півночі українці консолідують свої здобутки після того, як повернули значну територію. А росіяни намагаються зміцнити свої оборонні лінії після відступу. На півдні ж українці продовжують робити те, що ми вважаємо обачним, заздалегідь розрахованим рухом уперед, оскільки росіяни намагаються утримувати цю лінію. Ця боротьба буде важкою. Ми бачили, що українці досягли певних успіхів, і так триватиме у подальшому. І ми підтримуватимемо їх у їхній боротьбі. І боротьба триватиме до останнього окупанта. За минулу добу лотерейний квиток до пекла виграли ще 200 загарбників. Також згоріли 3 російських танки, 11 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 21 одиниця автомобільної техніки. Підбито 3 крилаті ракети, 3 безпілотники та ще 1 ворожий літак. А там, де окупанти ховаються подалі від лінії фронту, вкотре трапляються
трапляються прикрі несподіванки. У Донецьку пролунали вибухи біля будівлі, зайнятої ворогом. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ повідомляють, у приміщенні адміністрації Ворошилівського району хтось дуже голосно і кілька разів вирішив покурити не у курилці. І усім окупантам варто зробити так само, як і цей водій – тікати щонайдалі. Частина загарбників вже виконала цю пораду за дружньої підтримки ЗСУ. В спецпідрозділі «Кракен» повідомили, що зачистили від росіян і лівий берег річки Оскол у Куп'янську, що на Харківщині. У британській розвідці кажуть, що тепер сили ворога створять нову лінію оборони між Осколом та Сватовим, що на Луганщині. Адже подальший контрнаступ і втрата півночі Луганської області поставить остаточний хрест на всіх путінських планах освобождения Донбасса. Ну что, мы в Купянске. 92-я освободила одну сторону. Мы освободили вторую сторону за Осколом, Кракен. Вот утренний ехал, на беттере не доехал. Все будет Украина. Олексій Пасак, 5 канал.